За рахунок коштів цієї програми за житлово-комунальні послуги інваліди зору, наприклад, першої групи мають 50% виплати. За 10 місяців 16 року відшкодована організація тим, хто надає послуги, 406 тисяч гривень. 255 тисяч – це йде інвалідам з дитинства першої групи після 18 років. Це все проводиться з коштів державного та міського бюджету. Постійно підтримується громадська організація. За 10 місяців 16 року це 74 тисячі 400 гривень.